nosso banco. Зараз в цьому відносі тужиться. О, батько, батько. Привет, так. Привет, Стан Джезус. Фішку нарило. Фішку нарило. Пашу. Васьок, яка оцінка? Скільки? А скільки буде 10 помножити? Скільки буде? Дуй нормально же. Ты побываешь, что мы тебя что-то видом сделали? Разбывалась. Что там, блядь, сидите в офисе? И трупайся. Малечо. Це бляха не для слабоких. Що ти кажеш, Фасик? Наприклад.
Схоже він отруйний. Так, схоже на вогонь. Все. Жми. Ні. Схоже на вогонь. Схоже на вогонь. Стоп, чекай, дай это парфонку. Дивіться, тут так водяне таксі, народ. Ну, це моє, це пора. Блін, я б хотів на таксі. Я на кораблі не плавав 100 років. Всі заздрять мені стабілізуючі штуки. Дим, я просто люблю поменять, как правило.